Плановий виїзний прийом громадян з приводу порушення конституційних прав регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Діана Швардак провела у великій залі Мукачівської міської ради. Виїзний прийом громадян – це є плановий виїзний прийом громадян, який затверджений графіком Уповноваженого сьогодні. Ми готові сьогодні їх вислухати і в рамках компетенції допомогти. За словами Діани Швардак, багато скарг стосувалися діяльності міського відділку поліції. Зокрема, громадяни обурені неналежним забезпеченням правопорядку в місті. З приводу подій, які відбулися в місті Мукачеві на минулому тижні, у нас заплановано ряд заходів. Ця справа перебуває особисто на контролі уповноваженого щодо забезпечення конституційних прав громадян міста Мукачева. З приводу цього ми плануємо провести апаратну нараду за участі керівника Служби безпеки України в Закарпатській області, керівника Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, виконуючого обов'язки голови облдержадміністрації, а також міського голови міста Мукачева щодо обговорення додержання парламентського контролю за конституційними правами громадян міста Мукачева. Після прийому громадян представник уповноваженого здійснила моніторинговий візит до Мукачівського міськвідділку поліції. Поспілкуватись вдалося з тимчасово виконувачем обов'язки Мукачівського відділку поліції Костянтином Романюком. В рамках виїзного прийому громадян міста Мукачева, також планового візиту до моніторного візиту до вашого відділку поліції, ми сьогодні тут будемо перебувати з перевіркою. За результатами моніторингового візиту буде направлено звіт, також акти реагування до вашого керівництва ГНП, а також до Міністерства внутрішніх справ. І у зв'язку з тим, що у нас є звернення громадян Мукачева, тому я думаю, що дуже добре, що так співпало, що в нас є і перевірка, і виїзний прийом громадян сьогодні. Тому я думаю, що громадськості буде цікаво почути результати вашої роботи за результатами звіту і актів реагування уповноваженого. За результатами візиту також підготують прес-реліз, де будуть вказані усі недоліки, якщо такі вдалося виявити.